Знайомтесь, Наталія Поліщук – журналістка, літературознавець та поетеса. Віршувати Наталія почала давно, ще з маличку. І ось роки творчих пошуків нарешті втілились у першу ліричну збірку із назвою «Метаморфози». Ці дні, я гадаю, взагалі символічні для усіх нас, тому що, як ми знаємо, завтра Всесвітній день книги і авторського права. І в усьому світі відбуваються заходи популяризації читання, представляють молодих авторів. Ну і сьогодні теж день символічний, тому що в ці саме дні визволили Шевченка з кріпацтва. Свою ліричну збірку Наталія Поліщук презентувала в рамках мистецького проєкту «Літературний чай». Ми вирішили якийсь придумати такий проєкт, який би давав змогу реалізуватися, наприклад, молодим поетам, молодим літераторам, які, можливо, працюють у жанрі прози. Сюди так само пробуємо долучити художників, щоб на фоні їхніх виставок проводити наші творчі вечори. Тематика віршів Наталії Поліщук найрізноманітніша. У філософській ліриці – це тема множинності смислів, миттєвості та вічності, життя і смерті. В інтимній – всі відтінки кохання, від першого погляду до зради, що рівносильна вбивству душі. Є в збірці і білі вірші, і тексти із ранніх зошитів блокнотів. Навіть там є вірш на одну букву, який і складається з однієї букви, він увінчує, так би мовити, збірку. Хтось скаже, що такий вірш може написати кожен. Я не наполягаю на його саме художньому значенні, а швидше на формальному, на символічному. Він вміщений у колі альфа, тобто те, з чого все витікає, починається. Він якраз підкреслює, що кінець – це насправді і є початок. Безкінечність – ось синонім до назви збірки, а її своєрідним символом авторка обрала коло в знак безмежжя перетворень світу та власних творчих перевтілень. Цікаво, мабуть, буде для читача, що об'єднані вони у формі кола. Коли ти читаєш цикл і, відповідно, останній вірш об'єднуєш із першим віршем, і на цьому порівнянні ти знаходиш для себе якийсь новий зміст. Прикрашає збірку і коло на обкладинці, як символ вічної єдності початку та кінця. Наталя мені показала лабіринт. І коли я почала працювати вже з цим лабіринтом, він поступово, це якось інтуїтивно, він перетворився на коло. Воно більш універсальна форма, нею можна передати будь-що. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.